Важкі обладунки, зброя і запеклі бої. На Київщині відбувся фестиваль історичного середньовічного бою «Шпорафест». Випробувати свої сили приїхали клуби з різних областей, показали свою майстерність і світові чемпіони. Як усе було, дивіться. Перед початком турніру бійці допомагають один одному впоратися з обладунками. На бої налаштовані позитивно. Незважаючи на все, це вже, слава Богу, вид спорту у нас в Україні. Тому до цього заходу треба відноситися ще як і по-спортивному. Тобто спортивна поведінка, спортивна етика. Ну і, звичайно, ми бажаємо перемоги кожному з учасників. Ну, собі, в першу чергу. Так само позитивно і впевнено налаштований і ось цей учасник турніру. Андрій – чемпіон світу, член збірної України, яка торік виборола перше місце на чемпіонаті світу з історико-середньовічного бою в Барселоні. Тоді вперше за 8 років Україна здобула перемогу, обійшовши у фінальному поєдинку свого головного суперника – Росію. Для Андрія це вагомий здобуток. Це є історичне таке збагачення, це є витривалість, це є сила духу і... Для мене воно несе як і історичну цінність, так і фізичну. Організатори кажуть, фестиваль має свою мету. В першу чергу це повинно бути цікаво молодим людям, тому що це можливість зайнятися, це таке альтернативне дозвілля. Так, це травматичний спорт, але це краще, ніж, вибачте, скажу грубо, бухати і потім битися в барах. Ти вийшов, ти в обладунках. Ти розумієш, що ти можеш викластись фізично і ти можеш отримати ту порцію адреналіну, яку ти хочеш. А от зовсім юним глядачам більше до вподоби стріляти з лука. Лицарі їх не вражають. Наш фестиваль. Як тобі лицарі? Шпорафест. Не сильно. Не важке все. Найвидовищнішою частиною турніру стали масові бої. Хоч усі учасники досвідчені і сильні, перемогу здобув історичний клуб із Тернополя. Та розслаблятися ніхто з учасників не планує. Попереду нові турніри та поєдинки. Анастасія Старовой, Даніель Косаковський. Новини. Телеканал Інтер.